Нові автобуси, зростання вартості проїзду та брак водіїв – ці теми сьогодні обговорювали на зустрічі в Агенції регіональних ініціатив. Так, за словами представників «Запоріжжяелектротрансу», цього року склад автопарку підприємства має збільшитись на 50 нових машин. У сумі загальна кількість автобусів перевищуватиме 100 одиниць. Втім, саме зараз гостра постала проблема у водіях, адже на сьогодні на підприємстві їх всього 67, а за кожним автобусом повинні бути закріплені щонайменше 3. К нам прийшло, у нас є статистика, к нам прийшло майже по 90 водителів. Ну, це потенціальних наших працівників. Із них 30 водителів дійшло до системи перевірки здоров'я. Вони офіційно у нас є, і фамілії є, і відкуди вони йдуть, і все це є. Але зі здоров'ям він не попадає, давлення він не проходить. Говорили і про ймовірне зростання вартості проїзду на комунальному транспорті. За економічними розрахунками «Запоріжжяелектротрансу», вартість проїзду у нових автобусах повинна складати близько 6 гривень, у трамваї – 5 гривень 15 копійок. Наразі пропозиції на розгляді в управлінні транспорту та зв'язку.